В центрі Миколаєва відбулася благодійна акція. Миколаївські спортсмени змагалися у водному поло. Доброго ранку в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Від серця до серця. Благодійний концерт з такою назвою відбувся у Каштановому сквері. Цьогорічна акція наближається до завершення. Захід розпочався о 12:10. Виступали музиканти та хореографи. Тетяна Медвідь, жителька Миколаєва, прийшла до Каштанового скверу разом з подругою. Участь у акції взяла вперше. Я вважаю, треба робити добро і допомагати хворим дітям. Все залежить від нас. Хотілося, щоб було більше залучених людей, але все добре, все гарно, всім доброго настрою. Катерина Кондюк прийшла на концерт разом з чоловіком та дочкою. Каже, вірить, що пожертвовані гроші витрачаються за призначенням. Про цю акцію ми вже знаємо з моїм чоловіком багато років. Вона проходить кожен рік. Ще з студентських років, я пам'ятаю, завжди в цей час, в травні місяці, завжди проходить ця акція. Я не знаю, на чомусь я довіряю ці акції, тим паче, що це про дітей, це про допомогу дітям. І я долучала до цієї акції, ще коли не була навіть матір'ю, от тепер в мене вже двоє дітей. Я знаю, що таке діти, що таке дитяче здоров'я. І є такі діти, котрим нема кому допомогти, і хочеться їм допомогти якнайбільше. Благодійна акція «Серце до серця» відбувається 14 років поспіль у всіх регіонах України. Протягом минулого року на Миколаївщині люди пожертвували 109 818 гривень 17 копійок. Ми збираємо кошти по всім регіонам, по всій області, по місту, різним вузам, школам. Кошти на закупівлю медичного обладнання в обласну дитячу лікарню. Тобто ми спрацюємо лише з обласною дитячою лікарнею, ми або закуповуємо якісь відділення. Минулого року ми закуповували відділення для слуху, позаминулого для в офтальмологічне відділення, а цього року ми закуповуємо в кардіологічне відділення для закупівлі обладнання для цього відділення. Збір грошей ще триває. У нас майже 100 волонтерів зараз по всьому місту курсують, по всім районам, для того, щоб збирати кошти. І потім у нас буде такий великий фінальний підрахунок, скільки ми зібрали по місту, скільки ми зібрали по області Миколаївській, і потім по всій Україні, і десь приблизно через місяця півтора-два, ми вже будемо знати, на яке місце по всій Україні ми посіли, скільки коштів зібрали. І сьогодні всі волонтери ходять зі скриньками, розповідають про акції, клеють сердечка тим, хто закинув у нашу скриньку кошти. Концерт тривав до 15-ї години. Протягом заходу волонтери зібрали 4348 гривень 20 копійок. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. 5 травня у Миколаївському спортивному комплексі плавальних басейнів «Водолій» відбувся матч з водного поло. У басейні змагалися плавці комплексної дитячо-юнацької школи «Україна» та гравці муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв». Олегу Колеснику 13 років. Він професійний плавець. Минулого тижня брав участь у Кубку України серед спортсменів з інвалідністю, який відбувся у Кам'янському. Каже, любить різні види спорту, але плавання найкраще впливає на його здоров'я. Займаюся я плаванням, тенісом, як ви вже зрозуміли. І тенісом, і плаванням. Більше плаванням. Тому що плавання надає мені прогрес. Для того, щоб хлопець міг і далі займатися плаванням, йому потрібна ботулінотерапія. Члени батьківського комітету класу, де навчається Олег Колесник, організували для нього благодійний матч з водного поло, під час якого кожен охочий міг підтримати плавця. Ідея народилась давно. Ще восени мати Олега просто у розмові сказала про те, що на Олега очікує додатковий курс реабілітації. Чому ми серйозно поставились до цього питання? Тому що ми бачимо Олега, ми бачимо його досягнення, ми бачимо його старання. Дитина практично з таким синдромом дитячого церебрального паралічу робить практично неможливе. Він перевертає нашу свідомість буквально. Каже, що нічого неможливого немає. Тільки допоможіть мені, просто зверніть на мене увагу. Thank you.
знаючи, що Олег ще й палкий вболівальник МБК Миколаєва, ми звернулись до керівництва клубу. Ми на зустрічі з клубом звернулися до головного тренера Віталія Миколайовича Чернія з проханням, щоб баскетболісти взяли участь у ватерпольному матчі. Гравцям муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв» протистояла команда плавців комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Україна». Матч тривав менше, ніж передбачено правилами цього виду спорту – два тайми по 12 хвилин. Обидві команди протягом матчу як лідирували у рахунку, так і перебували у ролі тих, хто наздоганяє. У підсумку переможця не визначили. Нічия 7-7. Так, це складно. Плавати і забирати м'яч. І тебе можуть ще втопити. Було складно. Баскетболісти почали, вони ходили на тренування до цього, і вони почали розуміти, як це робити. І грали на рівні майже з нами. Дуже приємно в такому участі, в таких мероприятиях. Дуже приємно брати у такому участь, у таких заходах. Я ще у дитинстві займався плаванням, так що розумію, що це таке трохи. Але водне поло, звичайно, важка гра, для нас незвична. Але було приємно взяти участь з професіоналами, з плавцями, з майстрами. Було дуже приємно, всі задоволені. У ще одному матчі ветерани спортивного клубу імені 61-го комунара теж зіграли між собою в нічию з рахунком 10-10. Під час ігор волонтери зібрали 5161 гривню. Ще 2290 гривень було надіслано на картковий рахунок матері Олега Колесника. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Гарного вам дня!